Ужгороді пройшов громадський іспит для кандидатів на посаду міського голови. Під час зустрічі учасники представили свою передвиборчу програму, стратегію розвитку Ужгорода, а також відповідали на питання громади та експертів. Всього на зустріч прийшли 7 кандидатів. Інші, очевидно, були не готові до відкритого діалогу із суспільством. Ми вирішили дати шанс всім і попросили їх зробити, як перед екзаменом, лабораторну роботу або домашнє завдання. Попросили їх надати письмову програму. І насправді запрошені до слова були вже ті, хто надали письмову програму. Як бачите, ми змогли її якимось чином проаналізувати. У нас було 9 програм з 17 кандидатів, до яких ми звернулися. Кількох явно двійників ми вже не трогали, пошкодували людей і свій час. Ось тому шанс був у всіх. Програми були від 9, з технічних можливостей змогли прийти 7. Експерти зазначають, кандидати в мери до зустрічі підготувались добре. Щоправда, кожен з них робив акцент на тій сфері, в якій почувається сильним. Тому всі питання зводили в свою зону комфорту. Кандидати підготувались серйозно тільки в тій частині, в якій вони мають певний досвід. Тобто вони, як правило, зводять усі запитання або всі теми до того, в чому орієнтуються. Це така класика, так? Дуже шкода, що не було все-таки почуто конкретних відповідей на запитання, які цікавили громадськість. І, на жаль, інколи це через те, що мало часу є, інколи через те, що кандидат просто не вміє дуже чітко сформулювати свою думку. Організатори сподіваються, кожен з учасників громадського іспиту уважно слухав опонентів. І коли хтось з них таки стане мером, використає і реалізує всі хороші ідеї і починання, про які йшлось на іспиті. Шкода, мером стане лише один, а толкові ідеї, напевно, десь будуть у більшої кількості людей. І ми почали думати в тому ключі, як би так зробити, щоб люди один одного почули і, можливо, десь щось перейняли у своїх опонентів. Самі ж кандидати говорили переважно про розвиток економіки і збереження екології в місті. Експерти ж відзначили, з представлених програм практичну складову містили тільки 3. Це програма Михайла Качура, Володимира Чубірко та Олега Мортазіна. Інші говорили про загальні речі. З текстами програм кандидатів можна ознайомитись на офіційних сторінках проекту «Інститут міста».